Так, всім доброго дня. Знаходимось на полі, будемо проводити тут демонстрації різні. Посіяна пшеничка, попередник у нас соняшник грандстаровський. І видно, що на ньому дуже багато зійшло падалиці соняха, і повідно з нею якось боротися. Відповідно, будемо вносити гербіцид граділ і одночасно робити підживлення з фосфітами і магнієм. Дане поле в нас вже десь років 4 в обробітку. Відповідно, хочемо збільшити врожайність і показати, яка ситуація є зараз у нас на полі. І оставимо контрольку. І зараз у нас на цьому полі представлено 3 сорти пшениці. Це один у нас Парнас, Кубус і Сталева. Потім по вегетації будемо дивитися, що ми зробили, що в нас вийшло. Будемо оцінювати ситуацію і стан поля. Відповідно, заложимо контрольку, побачимо, де ми не вносили фосфіт і магній, і побачимо різницю. Тож буде ще якісний знімок у нас з дрона і відео. І зараз чекаємо трактора з оприскувачем. Будемо дивитися, як у нас вийде все, і будемо спостерігати за вегетацією пшениці по весні. Добрива у нас фервіта, вітамагній, тобто ось склад можна подивитися, ось падалиця соняшнику у нас така, а ось тут її в рази більше. Тобто такий агрофон, зараз ми візьмемо лопатку, покажемо стан рослин. Викопаємо декілька штук. В загальному буде зараз зйомка з дрону, щоб ми бачили поле до оприскування. І потім будемо спостерігати після. І в нас є ще один продукт. Це фосфіт і магній у нас. Я не знаю тільки що показував, чи магній, чи фосфіт, ну подивіться. Тобто ми будемо два. Буде в нас контроль і ми будемо бачити, що в нас відбувалося. Так, ось такий. Це тут комбайн зупинявся і тут взагалі падалиці надзвичайно багато. Такий фон. До речі, висівалося, скажи, будь ласка, скільки висівалося, яка була норма? Норма висіву у нас була 5,5 і 4,5 мільйона. Це було в залежності від фракції самого зерна по величині. Так, ось Олександр вже декілька рослин вирвав. Ось такий стан у нас пшенички. До речі, посів був 26 вересня і вже 1-4 жовтня ми отримали перші сходи. Ну от в даному... Сьогодні в нас 30 жовтня і от такий стан ми маємо рослин. Якби бачимо, що почала трошки кущитися. Тут буде також ще один погінець кущення. Ну, в такому стані. Десь загальна висота рослини десь сантиметрів 12-15. Так. Ну, 15 сантиметрів. Посіяна вона була із, до речі, із добривом амофосом. Латвійське добриво було формула 1642. Так, ну, все, чекаємо на оприскувач.